Ви у файному ранку продовжуємо розповідати вам про події в області. Цієї ночі близько 3.20 дві бригади в Шоткої виїжджали до Гаївського перехрестя на об'їзній Тернополя. Там автомобіль Шкода Фабіа в'їхав у бордюр та стовп. Травмувалися двоє людей водій і 15-річна пасажирка, яка знаходилася на другому сидінні біля водія. У чоловіка була носова кровотеча. Також лікарі виявили закриту черепно-мозкову травму струс головного мозку. Його госпіталізували у нейрохірургічне відділення обласної університетської лікарні. А у дівчини закрита черепно-мозкова травма струс головного мозку, забій м'яких тканин та пошкодження обличчя. Закрита травма стопи, обох колін тазу. Госпіталізували її до обласної дитячої лікарні. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. Сьогодні розпочнуться вишколи територіальної оборони для учасників обласного патріотично-мистецького фестивалю Вставай сонце майстер-класи проведуть від ініціативи Ветерани патріотам під керівництвом офіцера Романа Мельника. Повідомив один з організаторів заходу Андрій Підлужний. На цій події будуть і наші кореспонденти. Детальніше про захід ми розкажемо у наступних випусках новин або дивіться на у Фейсбуці на сторінці Новини ТТБ обласне радіо. На Тернопільщині за добу сталося чотири пожежі. У селі Лошнів Теребовлянського району вогонь спалахнув у кімнаті житлового будинку. Огоріли підлога і речі домашнього вжитку на двох метрах квадратних. Під час пожежі загинула власниця помешкання. У Тернополі спалахнуло сміття у сміттєвозі у селі Волиця Лановецького району та в селі Доброводи Монастирицького району горіло по одній господарській будівлі. Пожежі рятувальники загасили, причини і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу у Тернополі народилося 15 діток. У пологовому будинку, що на масиві сонячний сім новонароджених, три дівчинки і чотири хлопчики. Розповіла чергова медсестра Наталія Тищук. А у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилося вісім дітей: шість дівчаток і два хлопчики. Повідомила акушер приймального відділення Марія Дам'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все.